Знову невидима рука справедливості. У ніч проти середи на Росії зайнявся черговий склад з боєприпасами. Цього разу у Білгородській області. Арсенал розташований у селі Стара Нелидівка, що неподалік від кордону з Україною. Місцева влада стверджує, що руйнувань житлових будівель та постраждалих серед мирного населення немає, а про збитки російської зброї також не повідомляється. До слова, це вже не перший подібний інцидент на військових об'єктах Росії у Білгородській області. 1 квітня стало відомо, що у місті Білгород відбулися вибухи та сталася велика пожежа на нафтобазі. Тоді було повідомлено, що внаслідок події постраждали 2 працівників. А кількома днями раніше на території Білгородської області прогриміли вибухи на складі боєприпасів. На думку радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, прикордонні з Україною регіони РФ просто вивчають термін «демілітаризація». За такої інтенсивності та обсягу російського військового вторгнення в Україну відсидитися не вдасться. І тому роззброєння білгородсько-воронезьких складів убивць – абсолютно природний процес. Карма – штука жорстока. І знову ж таки, повторю, причини руйнування військової інфраструктури прикордонних областей можуть бути абсолютно різними. Аж до божественного втручання у справи грішників, які на Страсний тиждень масово вбивали людей в українському Маріуполі.